Где-то 7 января мне сделали операцию в этом филиале, клиники по замене тазобедренного сустава. Ну, перед, перед тем прибыл я сюда в очень плачевном состоянии. Сейчас я могу передвигаться. Я могу ходить, но ну, правда побаливает еще. Но я надеюсь, что будет улучшение. Дай Бог, чтобы не перекинулось полностью на левую сторону. За это я очень благодарен. Моему доктору Александру Анатольевичу спасибо вам большое, вы делаете благородное дело, так держать, ну а наше дело следует всем вашим наставлениям, спасибо вам Да, пожалуйста, я напомню для, для людей, которые нас видят, у нас пациент с правобичным коксартрозом четвертой стадии, с асептичным некрозом важким. Пацієнта було вкорочення нижньої, нижньої кінцівки правої до 4 см, mm -hmm. Він ледве ходив, але зараз, на даний момент, він вже майже пройшов весь курс реабілітації, скоро вже залишить, думаю, вже цю милицю, але зараз в нього ноги рівні і він вже почуває себе набагато краще і ходить, як раніше. Тому хочу хочемо побажати всього найкращого, міцного здоров'я і щоб у вас все було добре. Дякую, доктор. Дякую. بس الهنا